12 година в Україні. Час новин на АТР. 16 листопада, 1358-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. В ці хвилини в окупованому Криму відбуваються обшуки у будинках кримських татар. На цей раз ФСБ завітала до вчительки кримсько-татарської мови та літератури Ленари Мустафаєвої у селі Пушкіно Совєтського району Криму. Одночасно триває обшук і в будинку її родичів у тому ж селі. Це інформація голови Меджлісу Рефата Чубарова. Як відбувалися обшуки, далі без коментарів. Не говорите, что это такое? Раз крымские татары, значит, можно так говорить. Если вы не нашли ничего. Не нашли, зачем забирать? Желание поехать. И нас чтоб там закопали все. Мы привыкли татар копать. Что это такое? Мы тоже телевидение смотрим, видим, что вы творяете. Раз не нашли, зачем забирать? Потом не докажешь, куда вы забрали. На месте разберите. Разбирайтесь на месте, вызывайте наших властей. Потому что у них нет ответа на этот вопрос. Они сами не знают, зачем приехали. Поехали, да. Забрали, поехали. Раз не нашли, чего вы забираете ребенка? Разбирайтесь на месте. Привыкли татар пугать. Я тут пуганый. В окупованому Криму обстріляли будинок кримсько-татарського активіста Джафера Аметова. Це сталося вночі у селі Курське Білогірського району. Про це заявив голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля. Скорее всего, охотничьего ружья, картечью обстреляли дом и стоящий во дворе автомобиль. А шкур никто не пострадал, но имуществу нанесен вред. Я так думаю, что это акция устрашения. Справа українського патріота в Криму. Сьогодні підконтрольний Кремлю суд вчергове розглядає справу Володимира Балуха. З останнього засідання підсудного повезли до лікарні. Йому стало зле прямо в залі суду. Кримський фермер з селища Серебрянка Володимир Балух в 2014 році на даху свого будинку вивісив український стяг, а згодом встановив ще й табличку з написом «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Саме через його таку відкриту проукраїнську позицію ФСБ розпочала полювання на нього. У грудні минулого року в будинку Балуха провели обшук. Окупанти тоді заявили, що знайшли начебто 90 патронів і кілька тротилових шашок. Цьогоріч суд Криму ув'язнив Балуха на 3 роки і 7 місяців у колонії загального режиму. Однак пізніше справу українського патріота відправили на повторний розгляд. В Олега Сенцова у російській колонії почалися проблеми з серцем. Про це повідомив адвокат українського політв'язня Дмитро Діндзе. За його інформацією, у Сенцова через постійний холод у камері спочатку загострився ревматизм, а тепер прихопило і серце. Українського режисера у Росії за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі засудили до 20 років колонії суворого режиму. Минулого місяця Олега Сенцова етапували аж за полярне коло у тюрму на Ямалі. І там на 2 тижні запроторили до штрафного ізолятору. Україна не піде на шантаж бойовиків щодо обміну полоненими. Про це заявила член тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. За її словами, бойовики ОРДЛО і надалі намагаються включити у список на обмін кілька десятків осіб, які не мають жодного відношення до подій на Донбасі. Натомість скоїли тяжкі злочини проти України. Зокрема, у списку терористів є прізвища тих, кого підозрюють у вбивстві Героїв Небесної Сотні. Україна не може пристати на такі умови. Процес обміну полоненими заблокований вже 14 місяців. Сьогодні до Верховної Ради прийшли родичі бранців бойовиків ОРДЛО, аби привернути увагу влади до проблеми повернення українських полонених. У стінах парламенту влаштували фотовиставку «Незабуті». Там зараз перебуває наш кореспондент Олена Стецюк. Олено, тобі слово. Наразі ми не маємо зв'язку з Оленою Стецюк. Трохи пізніше ми повернемось до цієї новини.
Скандал навколо одеського табору «Вікторія» не вщухає. Місцевий суд звільнив з-під варти директора табору, де у вересні у пожежі згоріли діти. Батьки загиблих та постраждалих школярів б'ють на сполох. Бояться, що тепер керівник закладу, якому закидають порушення правил пожежної безпеки, погрожуватиме свідкам. Прыгнули, где прыгнули? Никто нигде не прыгнул. Ці моторошні кадри Україна побачила 16 вересня. Тоді в Одесі близько опівночі загорілася дерев'яна будівля табору «Вікторія». Дітей з танцювального ансамблю «Адель», які тоді там відпочивали, евакуювали. Ще з ночі не дорахувалися 3. Їх знайшли наступного ранку. Тіла дівчат обгоріли вщент. Сигнализации нету, рукавов нету, пожарного водоема нету, открылись, забыли. Детей нету, никто не... 3 детей с одной комнаты пропало, 3 в одной комнате, их забыли. Прыгнули, где прыгнули? Никто нигде не прыгнул. Это счастье, что это произошло в 11 часов ночи, когда дети еще не все легли спать. А если бы это ночью произошло? Кто бы ответил за наших детей? Кто, я спрашиваю? Вціліли діти, розповіли. Пожежна сигналізація була несправною. Сигнализация срабатывала почти каждый вечер. Ее решили отключить, поэтому она не сработала. За фактом загибелі дівчат одразу відкрили кримінальне провадження. А директора табору «Вікторія» суд відправив під арешт на 2 місяці. Однак тепер його звільнили з-під варти під заставу. Це рішення є незаконним, тому що не може суд при продовженні терміну змінювати умови запобіжного заходу. Тому ми абсолютно впевнені, що апеляційна інстанція вказане рішення скасує. 40 батьків дітей, які у вересні відпочивали у таборі, нині мають статус постраждалих. Рішення Приморського суду про звільнення директора їх обурило. Ба більше про засідання щодо внесення застави їм не повідомили. Это же резонансное дело, может, они бы высказали свою позицию. Исходя из чего вообще суд принимал решение, не выслушав потерпевшую сторону? Мы боимся, что он может сбежать. Мы боимся, что он может влиять каким-либо образом на ход следствия. Как минимум, все родители боятся за своих детей. Вихід на свободу директорові Петросу Саркісяну обійшовся у 128 тисяч гривень. Термін арешту мав сплити післязавтра. Прокуратура Одещини клопотала про продовження арешту. Це можливий незаконний тиск на свідків, на потерпілих, на підозрюваних, на інших сторін процесу. Також це можливість зникнення від органів слідства та суду. Ми категорично з цим не погоджуємося і вважаємо, що ця людина, враховуючи ризики і інкриміновані дії йому, вона має перебувати під вартою без будь-якої альтернативи залогу. Доки прокуратура чекатиме апеляції, підозрюваний Саркісян може безперешкодно виїхати з України, бо випустили директора «Вікторії» з-під варти під єдине зобов'язання – з'явитися на наступне засідання суду. Другу підозрювану у цій справі, виховательку табору Наталю Янчик, ще у вересні суд звільнив з-під варти на поруки нардепа Мустафи Наєма. Він тоді пояснив це тим, що керівництво табору без відома жінки поклало на неї відповідальність за пожежну безпеку. Реана Алієва, Заман, АТР. І маємо нові подробиці щодо обстрілу будинку кримсько-татарського активіста у Білогірському району. Пропоную послухати. Пострадали двери, машина сзади стояла там, разбили заднее стекло, капот в дырках, все. В стенку немного там шрапнели прошлось. Дверь входная, тоже там пару дробинок попали. Деревня 30 лет живу, никому дорогу не переходил. У вас с кем-то конфликты были? Никаких конфликтов не припоминаю. Ближайшие 5-10 лет никаких конфликтов. Никаких таких стычках не участвовали. И вообще деревня у нас спокойная была. Я не знаю, в честь чего этот праздник устроили.
У Харкові сьогодні проведуть третій слідчий експеримент у справі резонансної ДТП, яка забрала 6 життів. У ньому візьме участь лише один з учасників аварії – водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов. Він, як і інша учасниця ДТП, кермувальниця «Лексуса» Олена Зайцева, перебуває наразі у СІЗО. І сьогодні адвокат Геннадія Дронова оскаржуватиме його арешт. Він не згодний з тим, що його клієнта тримають під вартою. 18 жовтня у Харкові «Лексус» не розминувся на перехресті з «Фольксвагеном» і вилетів на тротуар, де збив 11 людей. 6 з них загинули. І наразі маємо зв'язок з Оленою Стецюк. Вона знаходиться на виставці, присвяченій полоненим військовим, яка називається «Незабуті». Олено, розповідай, які подробиці маєш? Вітаю, колеги. Зараз ми перебуваємо якраз у кулуарах Верховної Ради. За моєю спиною розпочалася виставка «Незабуті, забуті у полоні». Йдеться про тих, хто зараз перебуває у полоні бойовиків на Донбасі. На цих фотографіях зображені родини цих полонених, зокрема це матері, дружини, а також діти. Ми поспілкувалися з представниками родин цих полонених. Їхні матері кажуть, що вже останні 14 місяців немає жодного обміну. І вони зібралися тут, аби закликати депутатів посприяти вирішенню цього питання. Стосовно кількості тих полонених, які перебувають у заручниках на Донбасі, цифри різняться. Але матері кажуть, що вони постійно на зв'язку перебувають із центром звільнення полонених. І ось які цифри називає Алла Макух. Будь ласка, її пряма мова. Десь біля 150 чоловік в полоні, але представники ОРДЛО підтверджують всього біля 80 чоловік. Ну, по нашим даним, там більше людей, ну, не підтверджені. Самі ветерани АТО, які зібралися тут на виставці, закликають депутатів називати речі своїми іменами. Тобто АТО називати війною, Росію визнати агресором і, власне, полонених називати саме полоненими, а не просто заручниками. І, будь ласка, пряма мова Андрія Яременка. Поки не прийнято рішення о тому, що Росія агресор, виходить, наші хлопці знаходяться не в полоні, а вони захоплені у заручників, бо у нас ситуація проведення операції АТО. Тобто на них не розпространяються конвенції Красного Хреста по полоненим, міжнародні конвенції. А, власне, чим займаються сьогодні самі депутати, до яких звертаються ці люди? Які законопроекти вони ухвалюють? Більше подробиць вже у наступних включеннях. Колего, тобі слово. Дякую. Це була Олена Стецюк. Вона розповіла про фотовиставку, яка присвячена українським полоненим. Рінат Параламов вирішив присвятити себе правозахисної діяльності. Так він хоче допомогти людям, які в окупованому Криму постраждали від свавілля проросійської влади. Цим Рінат буде займатися вже в Києві, так як повернутися до Криму не може. Як живе родина Параламових у столиці і що планують робити далі, дізнавалися мої колеги. Салам алейкум, проходите. З молодшою донькою на руках Рінат Параламов зустрічає нас в орендованій київській квартирі. Сюди 3 тижні тому з Криму перевіз дружину та 4 дітей. Молодшій доньці рік, старшій 7. Рінат в Криму ходив на суди над політв'язнями та знімав обшуки кримських татар на відео. І ранком 13 вересня до будинку Ріната прийшли працівники ФСБ. На цьому відео Ріната вивозять у незрозумілому напрямку. Згодом кримського татарина починають катувати і вимагати співпрацювати з ФСБ. Когда он меня ударил в грудь, когда адвоката требовал, он мне сказал, я вот сейчас анализирую, делаю вывод, да, он сказал следующее, то что у тебя есть 2 выбора. Либо ты будешь делать, как мы говорим, или сотрудничество, ну, делать, как мы говорим, и будешь со здоровьем останешься, не потеряешь свое здоровье, здоровье беречь надо, у тебя дети есть там. Через нелюдські тортури, побиття та електричний струм чоловіка змушують підписати 2 протоколи про те, що він нібито зберігав вибухівку і входив до організації Хізбут Тахрір, вербував людей для терористичної діяльності. По первому протоколу, то есть за тротил, у тебя будет 3 года условно, ты будешь 3 года на нас работать. Если все будет хорошо, мы тебя забудем, ты нас забудешь, будешь жить своей жизнью.
Если же ты где-то что-то обманешь нас, мы об этом узнаем, у нас есть уши, или что-то там попытаешься сделать, мы поднимем второй протокол, который говорит, то, что от 13 до пожизненно организация террористической деятельности. А це уже відео, як Ріната Параламова забирають з автовокзалу. Там його після доби катувань залишили ФСБівці. Когда мужу надо было выехать после всех этих событий в Киев, чтобы пройти нормально уже судебную медэкспертизу, независимую, да, где будут, сказано, что действительно были пытки. Тогда уже появились такие мысли, что его могут не впустить обратно и что нам придется вслед за ним ехать. Параламови нині звикають до нового життя в Києві. З рідного дому в Нижньогірську змогли взяти лише найнеобхідніше з дитячих речей. Втім, громадські організації допомогли їм з одягом для дітей і з усім необхідним на перший час. Тепер у Києві подружжя займається оформленням документів на дітей, які народилися уже після окупації. Рінат планує долучитися до правозахисної діяльності, аби допомогти тим, хто залишився в Криму. Так как она Албака, я выскочила, приезжайте в гости. Селянникам. Вікторія Блязова, Сергій Карапищенко, Заман, АТР. Це все, що встигаємо розповісти на цю годину. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за годину. Будьте з нами, якщо хочете знати більше.